Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Цього тижня сталася така подія, яку можна назвати найважливішою не лише за 7 останніх днів, а й за всі роки незалежності. Вперше за історію сучасної України 26 листопада Верховна Рада проголосувала за введення воєнного стану в 10 прикордонних областях і на Сумщині, в тому числі, у зв'язку із збройною агресією Росії проти українських кораблів. Голова обласної адміністрації запевняє, введення воєнного стану не позначиться на житті регіону, закликає не панікувати і працювати в звичайному режимі. Заборони, обмеження і план заходів на час воєнного стану, так би мовити, дорожню карту затвердила Рада оборони Сумщини. Без порушення Конституції, законів України, з максимальним дотриманням прав і свобод громадян. Так, очільник Сумщини говорить про прийняті Радою оборони області рішення. І додає, більшість обмежень стосується прикордонних районів. Буде заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні, на аеро-відео-фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії. Ну, це зрозуміло з питань безпеки. Якщо, наприклад, на кордоні буде необхідність вилучати засоби зв'язку у осіб, то комп'ютери вилучатися не будуть. Це якраз не дозволить там спекулювати на цьому питанні, що у нас деякі підприємці побоюються, що це буде використано проти них, там, наприклад, те, що дозволяє. Тому ми обмежили це. З 18 до 6 години ранку обмежать сільгоспроботи на відстані 1 кілометра від кордону. Там же у прикордонні ще одне табу – полювання. Для всієї області буде діяти заборона на продаж спиртного у нічний час. Ми вводимо з відповідний період, там частково з 30 числа, частково з 1 грудня вже, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23 до 6 години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв в людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Розгортання загонів тероборони, взаємодія з Нацполіцією, Нацгвардією, СБУ та громадськими формуваннями – все це доручають міським, головам районів і об'єднаних громад. Крім того, місцеві бюджети мають передбачити кошти на фінансування охорони стратегічних об'єктів, запровадження системи оповіщення, встановлення системи відеоспостереження. Ми вимагаємо від органів місцевого самоврядування вжити заходів зі створення нарешті системи відеоспостереження в нашій області. І те, що вони мали зробити давно, деякі райони виконали ці завдання і міста, але, наприклад, місто Суми це завдання не виконано. І тому у нас навіть виїзди із міста не забезпечені на даний момент. Тому ми надаємо короткі терміни для того, щоб це було виправлено в максимальні сроки за дорученням Ради оборони області. Масова мобілізація можлива лише за умови вторгнення на територію України іноземного військового контингенту. Що робити людям на час дії воєнного стану, можна дізнатися на сайті обласного департаменту цивільного захисту населення і за телефоном 102. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Про воєнний стан багато говорили не лише у владних коридорах, а й на домашніх кухнях, у кав'ярнях. Що сумчани думають з приводу воєнного стану? Наші кореспонденти цікавилися на вулицях обласного центру. Для мене це дуже складне запитання, тому що в мене брат недавно повернувся з армії. І він йде першою хвилею мобілізації, тому я не дуже радий, що таке трапилося. 3 роки, як мінімум, йде у нас антитерористична операція, але тільки чомусь зараз ввели саме такий стан. Нам було раніше зробити, намного раніше. Ну, я так не думаю, що в нас в Сумах буде дуже обмежувати наші дії. Я думаю, там більше, де більше, кордон ближче. Я просто думаю, якщо це справа з виборами, то це дуже негативно. Якщо я думаю, що це все треба рішати дипломатичними методами. Дуже тривожить це, звісно, це дуже тривожить. Ну, будемо сподіватися, що до цього не дійде, до серйозних всяких діл. Ну, взагалі-то це треба було раніше, може бути, робити. А зараз я не особого смисла, по-моєму, ні. Да Бог з ним, я думаю, нічого сильно нас не коснеться, все буде добре. В принципі, правильно. Живемо як на пороховій бочці, тому що зараз що чекати від Росії, ми не знаємо. Я пенсіонер і їхати мені нікуди, так що телевізор – це проходка вокруг, по вулиці свіжим повітрячком, да і все.
не подобається, що Росія оце агресію вводить, ну це глупості, звісно, з боку Путіна. Ну це хорошо, що велик стан. Крим забрали, Донець забрали. Не дай Бог, що й тут війна буде. Це страшне діло. Я служив в Севастополі, я знаю, що таке. Це війна. Ні, дівчатки, я за. Хай буде мир у нас. Жалко ребятам донецьким, пропадають у окопах. Я взагалі проти війни. І слово. Про заборону продажу алкогольних напоїв та раду Сумського штабу оборони, заробітну плату сумським вчителям та щорічні виплати викладачам ПТУ, використання освітньої субвенції, говорили на сесії міської ради. 50-ту сесію Сумської міської ради розпочинають із нагородження почесними відзнаками Міністерства оборони України, солдата-сапера Максима Казолупа та старшого сержанта Івана Тищенка за оборону Донецького аеропорту. 12 рейсів в Донецький аеропорт. По дорозі життя. Почесною відзнакою міської ради за заслуги перед містом першого ступеня нагороджують майстра спорту із пауерліфтингу Миколу Подоренка. Далі міський голова звертається із повідомленням. Через введення на Сумщині воєнного стану він ініціював створення в обласному центрі ради штабу оборони. Штабом прийняте рішення про посилення режиму роботи органів виконавчих органів Сумської міської ради. Також прийнято рішення про посилення і рекомендації силовим структурам щодо посилення режиму патрулювання разом з військовими в місті Суми. Також прийнято рішення про перевірку матеріального та фінансового резерву. І це буде додаткове фінансування, яке сьогодні потрібно виділити нам з вами для того, щоб забезпечити розгортання та загонів територіальної оборони, матеріальне забезпечення і далі можливості здійснення своїх повноважень органами силових структур і також військових підрозділів, які розташовані на території нашого міста. Також прийнято рішення про посилення охорони і безпеки закладів освіти, медицини і об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Далі до депутатських запитів. За інформацією директора обласного департаменту освіти, Суми отримали 21 мільйон освітньої субвенції на щорічну виплату викладачам ПТУ. Натомість в обласному центрі показник таких виплат найнижчий в регіоні – 10%. Ціна питання – 379, якщо ви сплатите тільки 50%. 379 тисяч. А освітньої субвенції ви отримали 21 мільйон державної. Тобто це не місцеві кошти, це державна субвенція, яка передбачає повністю виплату всіх винагород, які потрібні педагогічним працівникам. І, будь ласка, розберіться в цій ситуації і до кінця року виплатіть, будь ласка, людям все, що потрібно. За словами міського голови, надлишків державного фінансування не було. Навпаки, коштів субвенції не вистачає на забезпечення усіх педагогічних працівників виплатами. У мене інша інформація, що нам держава сьогодні не дофінансувала саме 21 мільйон. Якраз дофінансувала. Не вистачає фінансування і на виплату зарплат вчителям у школах. Освітяни занепокоєні, бо коштів на виплату заробітної плати у грудні їм вистачить на 8 робочих днів. Я знаю, що зараз нам не вистачає 10 мільйонів. Із міського бюджету нам буде додано, наскільки я знаю цю цифру, 5,8 мільйонів. Тому для того, щоб виплатити заробітну плату, нам треба людей відправити на 5 днів, без збереження всіх абсолютно. Ми вже додатково на зарплату додали 10,6 мільйона гривень. Коли у нас буде нарахування листопада місяця, ми ще раз проаналізуємо. Уже більш уточнені нарахування, фактичні нарахування. І буде зрозуміло, якої суми дійсно недостатньо. І не треба сьогодні так голосно заявляти. Готуйте звернення. Добре, дякую. До Кабміну, дискусі до Верховної Ради, до Міністерства освіти, фінансів. Це вже стосовно збільшення обсягу субвенцій. Ці запити депутати підтримують і розглядають звернення до президента України, Верховної Ради та РНБО щодо захисту інституції сім'ї. Таке питання ініціатори обмовлюють суперечливим змістом плану дій із реалізації національної стратегії у сфері прав людини до 2020 року. Мовляв, там є положення про надання прав та свобод представникам сексуальних меншин і трансгендерам. Із пропозицією підтримати звернення виступають представники спілки ветеранів АТО. Ми також проти пропаганди, особливо серед наших дітей, нашого підростаючого покоління, щодо
традиційних форм, як ви розумієте, чого, відхилень від традиційних форм інституції сім'ї і нав'язування цієї ідеї. Вам з таким лицом денег не дадуть. Якщо ви хочете в Європу йти і без толерантності, то в Європу ж ніхто не прийме. Я за цей проєкт рішення, звернення, тільки я не розумію одного, як ви будете в Європі доказувати, що ви проти цього. Звернення підтримують 29 депутатів. Рішення прийнято. Більшість питань обранці розглядають пакетами, зокрема голосують за виділення земельних ділянок атовцям та сім'ям загиблих. На засіданні депутати розглядають внесення змін та доповнень до бюджету і програми соціально-економічного розвитку. Наостанок підтримують безстрокову заборону продажу на території міста Суми алкогольних та слабоалкогольних напоїв із 22 години до 7 години ранку. На заклади ресторанного господарства рішення не розповсюджується. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. У Сумському обласному госпіталі ветеранів війни завершили капітальний ремонт терапевтичного відділення. Тепер обласним коштом планують облаштувати окрему котельню. 2,5 мільйони гривень для автономного опалення депутати Сумської обласної ради передбачили в бюджеті на 2019 рік. Світлі коридори, затишні палати, нові ліжка. У кожній палаті телевізор і холодильник. Ремонтні роботи у терапевтичному відділенні Сумського обласного госпіталю ветеранів розпочали після травневих свят. І тривали вони до жовтня. Пацієнти госпіталю, а це ветерани і учасники бойових дій, оцінюють зміни. Для нас роблять, стараються люди. Ми дуже раді, що ще є госпіталь. Дуже прекрасний колектив, отношення, відносини. І питання хороше, ну ви ж бачите, все чисто, кругло, порядок. З медикаментами теж дуже хорошо. Кошти на капітальний ремонт терапевтичного відділення і ординаторського неврологічного відділення обласні депутати виділяли трьома траншами – у грудні 17-го, березні та липні 2018 року. Голова обласної ради та керівник управління Коммайна особисто оглянули якість робіт та поспілкувались із пацієнтами. І вже сьогодні міркують над новими ідеями змін у госпіталі. В тому году ми виділили 500 тисяч на неврологічне відділення. А в этом году 1 600 000, вот где мы находимся, приехали посмотреть, 1 600 000 мы выделили на терапевтическое отделение. Надо, наверное, и оборудование какое-то сюда, и вообще тут же есть и еще другие отделения, которые надо тоже ремонтировать. И главная задача, вот, которую мы хотим сейчас решить, это поставить тут новую котельную на альтернативных виды топлива, для того, чтобы охватить все наши коммунальные заклады, для того, чтобы тут было уютно. То есть тепло, и можно было регулировать температуру, потому что мы видели, какой был коллапс в начале года. Очільник управління комунального майна Дмитро Нагорний додає, вже звернулись із пропозицією співпраці до міської влади Сум. Бо головне питання – фінанси для втілення цього проєкту вже мають. У бюджеті наступного року передбачено виділення близько 2,5 мільйони гривень для будівництва котельні. Управління майном було ініційовано виділення в бюджеті наступного року близько 1,5 мільйона гривень на заміну вікон. Це один з найважливіших комунальних закладів Сумської обласної ради, тому що тут проходять реабілітацію та лікуються учасники антитерористичної операції, учасники війни в Афганістані. Голова спілки ветеранів АТО Сумщини Володимир Лаврик дякує обласному депутатському корпусу і медикам від імені усіх бійців, які лікуються та проходять реабілітацію в Сумському госпіталі. Повністю помінена електрика, сигналізація та все інше. Ну, 1,6 мільйонів все-таки пішло сюди. Ну, дуже приємно, що обласна рада, голова обласний, обласна державна адміністрація Микола Олексійович виділяє увагу нам, учасникам АТО, також учасникам бойових дій, ветеранам. 70% – це учасники АТО і ветерани афганці наші. Тобто, ви бачите, це люди, котрі пов'язані з війною, котрі стояли на захисті наших інтересів, і які зараз потребують уваги від держави. Спочатку 2018 року в госпіталі пролікувались більше 4 тисяч ветеранів і бійців, що повертаються із зони бойових дій. Головний лікар впевнена, особлива увага обласної влади їм украй потрібна. У нас на медикаменти витрачається 56 гривень на один ліжкодень, на харчування 58 гривень на один ліжкодень. Порівняння хочу сказати, що деякі лікувально-профілактичні заклади – це 10, 12, 15 гривень. На ремонти в цьому році 1 600 000 на терапевтичне відділення, яке ми сьогодні бачимо, на
Навіть додатково були виділені кошти на придбання технологічного обладнання, на харчоблок, пральню, закуплені нові пральні машини, без чого неможливо забезпечити таку господарчу частину діяльності госпіталю. В цьому році ми купили 45 ортопедичних медичних матрасів. Це кошти обласного бюджету. У свою чергу голова обласної ради дякує медичному персоналу від імені усіх депутатів. Спасибо їм за те, що вони свою душу вкладають і допомагають поставити на ноги наших пацієнтів. А це заслужені пацієнти, учасники АТО, ветерани війни, ветерани труда і все. Поэтому большое вам спасибо. І всьому персоналу. Це не тільки вам, а всьому персоналу. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Субсидії для фермерських господарств, дотації на отримання молодняку великої рогатої худоби та виплати за поголів'я молочних порід корів. За рік, говорять обласні фахівці, лише у галузі молочного скотарства Сумщина отримала 27 мільйонів гривень державної допомоги. Міністерство аграрної політики реалізує низку державних програм з підтримки фермерів та сільськогосподарських кооперативів. Аби тримати зв'язок з обласними департаментами, щотижня проводять фахові селекторні наради. Головує Віктор Шеремета, заступник міністра. Сьогодні те ж саме відбувається чергова відеоскайп нарада, де ми розглядаємо, зокрема, питання, які пов'язані із підтримкою фермерських господарств і виплатою дотації фізичним особам за утримання молодняку великої рогатої худоби. Програма отримання дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби є найбільш масштабною. Заявки на виплати цього року подали більше 2 тисяч жителів області. Загальна сума допомоги – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Господарства, які займаються молочним скотарством, отримують 1,5 тисячі гривень за одну голову худоби. Загалом аграрії Сумщини по даному напрямку отримали більше, ніж 27 мільйонів гривень. Активно береться участь також в такій програмі, як часткове відшкодування витрат щодо придбання вітчизняної техніки і обладнання. Аграрії Сумщини подали більше, ніж 120 заявок і отримали кошти майже 14 мільйонів гривень. Нині триває робота щодо збору заявок на отримання субсидій для фермерських господарств, яких в області 650. Зараз розглядаємо питання щодо отримання субсидії фермерських господарств, які згідно урядової постанови передбачається в розмірі 3 тисяч гривень на 1 гектар оброблюваних угідь для новостворених фермерських господарств і для інших фермерських господарств передбачається виплата до 30 тисяч гривень. Це ті кошти, які будуть компенсувати сплату єдиного соціального внеску на 3 працівників фермерських господарств. Потенційними учасниками програми отримання субсидій є 80% фермерських господарств Сумщини. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Величезна картина-мозаїка утворена з робіт художниці Анастасії Парфіло. Презентація проєкту «365 картин за 365 днів» відбулася у Сумській міській галереї. Героями виставки стали коні, якими майстриня захоплюється з маличку. 365 коней. Усі абсолютно різні, але всі шляхетні. Своїх улюблених тварин Анастасія вирішила увічнити у незвичному панно. Мозаїку із 365 картин розміром 15 на 15 сантиметрів вона створювала рік. Кожен вибирає собі путь, і от я вирішила, що це те, що мені подобається, те, що мені доставляє удовольствие, і рисую по цьому лошаді. Це був такий некий челендж, визов самої собі. Нужно було рисувати по одній роботі в день, ну і помимо цього ще як-то жити, существувати і займатися іншими бытовими ділами. Художньої освіти дівчина не має. Говорить, малювати олійними фарбами навчилась самостійно. Першу роботу створила у 18 років. Після цього почала писати коней. Горді і витончені. Її герої – відомі у світі красені, переможці конкурсів і перегонів. Для останньої масштабної роботи Анастасія використала 200 пензликів та понад 100 тюбиків фарби. Окрім картини-мозаїки, на виставці представлені інші роботи художниці. Здесь больше, конечно, работ более сюрреалистичных, и они более символичными, то есть не нужно воспринимать их буквально. Они символизируют нашу самобытную жизнь, какие-то эмоции, поэтому как бы есть над чем задуматься. Коні у бокалах, у людських долонях, очі тварин. Кожен відвідувач по-своєму розуміє і читає картини.
Знаете, в этом мире каждый собирается занять какое-то высшее положение. Совершенно занимаешь, ты результат один, мы потом падаем вниз. И вот тот, кто сейчас наверху, у меня такое чувство, он окажется внизу. Но борьба все равно, каждый хочет туда добраться. Вот у меня такое ощущение, эта картина. Очень хотела зайти посмотреть действительно вживую, как это все выглядит. Я вообще в восторге, безумно. Очень нравится мне вот с вот этими бокалами. Безумно. Не знаю, очень много деталей и очень реалистично. Поэтому я прям в восторге. Но я еще только подошла сюда и прям застыла, и не могу отвести взгляд, потому что очень красиво и вот эта вся инсталляция. Художниця працює у стилі реалізму та сюрреалізму. Її роботи продовжують поповнювати приватні колекції у США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Норвегії, Німеччині та Франції. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Коні. Цікаво, а наступного року хтось з митців присвятить свої шедеври свині, яка є символом 2019 року. І хоч до нового року свині за китайським календарем ще далеко, таке враження, що вже зараз нам намагаються її підсунути. Будьте пильними. Зустрінемося наступних вихідних.